Минулого тижня в Лугано ви презентували план відновлення країни, конкретніше ту його частину, яка стосувалася відновлення довкілля, і сказали, що на відновлення власне навколишнього середовища потрібно 25,5 мільярдів євро. У вас є розуміння, що Європейський Союз чи хтось інший готові виділити саме такі кошти і коли? Найголовніше, що ці 25,5 мільярди євро – це не тільки на відновлення. На сьогоднішній день ми обраховуємо всі збитки, які рашисти завдали нашому довкіллю. Загальна сума збитків вже перевищила 202 мільярди гривень. І це абсолютно не всі кейси, які ми повинні ще обрахувати, використовуючи наші нові методики. Ми сьогодні, як Міністерство довкілля, готові підставити плече і допомогти сьогодні будь-якому інвестору, який готовий інвестувати, вже сьогодні почати готувати документи, проєктну документацію, отримувати відповідні дозвільні документи задля того, щоб після завершення війни або, якщо, скажімо так, активна фаза війни трошки вщухне, то вже почати реалізацію якихось конкретних будівельних проєктів. Багато хто з аналітиків каже, що ракетні удари, зокрема, і такі далекобійні, вони триватимуть аж до кінця війни, попри там гарячу чи не гарячу фазу, і відповідно під загрозою є будь-яка точка України. Чи є це проблемою для інвесторів? Мені важко сказати, чи є для них це проблемою. В даному випадку я єдине, що можу сказати, що ми віримо в наші Збройні Сили. І я вірю, що дуже швидко вдасться все-таки цю рашистську навалу подолати. Чи є взагалі сенс відновлювати довкілля зараз, коли невідомо, чи будучи ракетні обстріли, руйнування і так далі? Чи є взагалі в цьому сенс? Я просто наведу тут конкретне занепокоєння, яке може виникати у людей, які спостерігають, так би мовити. А якщо відновлять на певній території певні структурні об'єкти, а потім вони будуть знову зруйновані? Довкілля – це не про інфраструктурні об'єкти. Довкілля – це про живу природу. Це так само стосується живої природи, насправді. Якщо є завдана яка шкода довкіллю, то, відповідно, вона може бути завдана повторно, хіба ні? Я впевнений в тому, що природі треба в даному випадку допомагати, незважаючи на те, чи будуть бойові дії, чи не будуть бойові дії. Це перше. По-друге, відновлення живої природи – це не дуже швидкий процес. Ми повинні з вами розуміти, що те, що сьогодні рашисти знищили, це для того, щоб такі об'єкти живої природи сформувалися, щоб природа сформувалася, для цього іноді потрібно більше 100, 200, 300 років і так далі. Якщо ми кажемо про згорілий ліс, то він зростав 50-70 років. І відновити його там за будь-які кошти світу неможливо за один день. Тому це такий теж процес делікатний і непростий. Але якщо ми кажемо з вами про допомогу, наприклад, диким тваринам, які сьогодні були вимушені переміститися на інші території, які не є для них характерними, то ми повинні сьогодні зробити все задля того, щоб жива природа все-таки відновлювалася і зберігалася. Давайте ще поговоримо про захоплену Запорізьку АЕС. У МАГАТЕ заявили, що не отримують звідти інформації про, власне, що ж там з матеріалами реактивними. Чи ви розумієте, чи там може бути належне поводження з небезпечними матеріалами? Я впевнений в тому, що питання по Запорізькій АЕС, воно більш якісно комунікується сьогодні Міністерством енергетики України, моїм колегою Германом Галущенко. Вони там постійно знаходяться на зв'язку із МАГАТЕ і з даними об'єктами. Я можу сказати лише одне, що те, що взагалі творять сьогодні рашисти, це реально ядерний тероризм. І захоплення Чорнобиля в перший місяць від початку війни, це свідчило про якийсь ядерний шантаж всього світу. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що в небезпеці залишаються багато енергоблоків, атомних енергоблоків, які є на території України. Але вже весь світ переконався в тому, що сьогодні порушуються Росією абсолютно всі конвенції, абсолютно всі правила ведення війни. І я впевнений в тому, що вони повинні понести за це відповідне покарання. І не тільки у вигляді якогось
якогось засудження, а у тому числі у випадки у шляхом отримання від них репарацій і фінансових санкцій. Після звільнення Чорнобильської зони ми відновили роботу системи моніторингу радіаційного фону в Чорнобильській зоні. Сьогодні ми об'єднали всі пости, які нам доступні щодо радіаційного моніторингу в одному застосунку, це застосунок «Екозагроза», і на відповідному слої на карті кожна людина в світі, в принципі, може побачити онлайн дані щодо радіаційного можливого забруднення. Вчора з колегами дивилися, всі показники в нормі, все зелененьке, тому переживати на сьогоднішній день немає сенсу.